На сьогоднішній день може саме участвувати приблизно 8 команд. Це всі університети, включає Кам'янець-Подільський національний університет. Там команда дуже добра, тому що там і майстри спорту є, і кандидати майстри спорту. Ну і наші вузи, такі як саме ХУ, прикордонники, національний університет. Ну і команда ХПК, як кажуть саме, що вроді малиші, ну вони в прошлому році постарались, обіграли національний університет і посіли тут третє місце, попали в фінал. Одна із кращих команд Національного університету Кам'янець-Подільського інституту поїхала на республіканські змагання в місто Рівно. Ну, правда, там вони в фіналі програли і вибули з дальнішої боротьби.